друзі, пропоную вам відгадати загадку. Я у лісі народився, парасолькою накрився. Може, б з лісу поскакав, якби другу ногу мав. Правильно, мої хороші, це грибочок. Ви всі знаєте, що в лісі росте багато грибочків, але не всі вони корисні. Є їстівні грибочки та отруйні. Тому давайте ознайомимося з вами з видами отруйних грибів. Для цього пропоную переглянути вам відео. Цікаві факти про гриби. Тепер ми розглянемо деякі види отруйних грибів, які не можна збирати. Мухомор. Хоч на перший погляд мухомори дуже привабливі, але насправді вони дуже небезпечні. Тому будьте уважні, ніколи їх не рвіть. Бліда поганка. Бліда поганка дуже схожа на сироїжки, але між ними є деяка різниця. Особливо погляньте на їх ніжки. Несправжні опеньки. Несправжні опеньки дуже хочуть бути схожими на їстівних. Але погляньте на їхні шапочки, і ви знайдете велику різницю. Несправжні лисички. Несправжні лисички хочуть виділятися своїм яскравим кольором від їстівних лисичок, але мають досить тонкі ніжки, на відміну від справжніх лисичок. Якщо раптом ви отруїлися грибами, коли у вас болить живіт, тошнота, рвота, головний біль чи температура, вам слід вжити необхідних заходів. Необхідно пити багато води, взяти декілька таблеток кам'яного вугілля та, головне, викликати лікаря. А чи знаєте ви, які тварини полюбляють гриби? Звичайно, це білочка, равлик, різні жучки, а також зайчик, лисиця, дикий кабан та лось не проти полосувати грибочками. Цього року наші ліси особливо багаті грибами. А ви вже були у лісі? І які саме ви знаходили грибочки? Я сподіваюся, ви почули багато корисної інформації для себе. А зараз я пропоную вам поринути у казку. У лісі казка жила, творить казочка дива. Цілує сонечко листки у ніжній чистій ласті. Гриби наділи шапочки, так само, як у казці. Був дідуню височенький, пішов дідуню на горбок, надів креслатий капелюшок і став він схожий на грибок. Якщо твоя на теє ласка, мене ти, друже, не чіпай, я заподію тобі лихо. Це моє кредо, так і знай. Зовні я красивий дуже, та живим несу я мор. Здогадалися, напевно? Називаюсь, правильно, мої хороші, мухомор. Чи сподобалася вам казочка? Сьогодні з вами ми виготовимо мухомор. Для цього нам потрібний червоний квадрат, 2 смужки зеленого паперу, клейстер, пензлик, ось такий тубус від паперових рушничків та ножицем. Ну що ж, приступаємо з вами до роботи. Беремо наш червоний квадрат і складаємо його по діагоналі навпіл. Гарненько прогладжуємо нігтиком. Потім беремо один кінчик і загинаємо до середини іншої сторони. І знову таки гарненько пригладжуємо нігтиком.
Аналогічно робимо з другим кінчиком. Ось цей червоний язичок заводимо всерединку нашого паперового стаканчика. А ось цей язичок, що залишився, загинаємо його всередину, щоб він нам не заважав просто. Ось такий паперовий стаканчик у нас з вами получився, а насправді він буде виконувати роль шляпки нашого мухомора. Тепер оберемо паперовий тубус, промащуємо трішки краї нашої шляпки клейстером, щоб зафіксувати його на цьому тубусі. І накладаємо. Трішки прижимаємо пальчиками, щоб він зафіксувався. З смужок зеленого паперу ми з вами зробимо травичку. Складаємо їх разом, беремо ножиці, пам'ятаємо про роботу з ножицями, обережно працюємо, щоб не поранитися. І ось так робимо травичку. Наш грибочок буде з вами в травичці. Для цього промащуємо краї. І вставляємо наш грибочок в травичку. Трішки тримаємо, щоб зафіксувався. Для того, щоб всі знали, що це мухоморчик, нам потрібні ось такі білі цяточки. Їх я зробила за допомогою дироколу. Прикрашаємо нашу шляпку біленькими цяточками. Таким чином ми утворюємо шляпку нашого мухоморчика. А ще я підготувала ось такі білі вирізані ромашки. Адже наш мухоморчик росте в лісі, на квітковій галявині. Ви можете прикрасити ще такими квіточками, якщо у вас є вдома. Або вирізати інші з будь-якого журналу чи газети. Ну ось, малята, ось такий чудовий мухоморчик ми отримали. До нових зустрічей!